патріотизм і вважай, що патріоти всі це лише збір по виклику зелених зомбі. Ти навряд чи погодишся на цю тверезу тезу. Нам трактують патріотизм як ненависть до іншого народу, а не як любов до своєї землі, яку треба берегти, а не захищати для когось. Скажи мені, за що ти борешся, якщо ти так будеш їсти тільки борошно? Мені прикро, що хтось помирає за ілюзії та ресурси для ілюмінатів, але люди прогинаються як алюміній та прогнивають як яблуко. Я вдав вам Криму ще з хуя крему. Зібрав би всю вашу шайку шовіністів і відправив в крематорій. Але як казав, дав 4 СГ, я як негер до любові там